І вже з нами на прямому зв'язку Сергій Гайдай, голова Луганської ОВА. Пане Сергію, ми бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні! Україні! Вітаю! Героям слава! Пане Сергію, хочемо почути від вас оперативну ситуацію на Луганщині. Що вам відомо? Розповідайте. Ну, на Луганщині залишається вкрай важка ситуація. Обстрілюється повністю вся територія Луганської області, яка підконтрольна Україні. Запеклі бої йдуть в Сєвєродонецьку, в місті безпосередньо. Там, ну, от сьогодні, до речі, 10 червня, і одна з таких сакральних дат була якраз для росіян 10 червня, щоб захопити, повністю окупувати Сєвєродонецьк, щоб відзвітуватись Карліку, що вони виконали завдання, але нічого не вийшло. А другу задачу, яку вони провалили з успіхом, це контроль траси Лисичанськ-Бахмут. Так само вони не контролюють трасу. Так, вони її обстрілюють, і проїзд по трасі вкрай небезпечний, але контролю траси нема з боку росіян. Обстрілюють всі населені пункти гірської громади. Лисичанськ дуже потужно обстрілюють, руйнують просто цілими будинками. Там по місту багато і поранених, і загиблі в нас є, на жаль. Сєвєродонецька евакуація неможлива на сьогоднішній день. Тихенько робимо евакуацію тільки з Лисичанська і гірської громади. І то дійсно так тихо, без особливого афішування, тому що як тільки ворог дізнається, що ми відкрили в певному місці гуманітарний центр, або в нас є працююча лікарня, або ми робимо евакуацію місцевого населення, то одразу туди починають прильоти бути. От у нас в будинок техніки в Лисичанську, який працював виключно як гуманітарний штаб, ніколи там не ночували військові чи там якісь дії проводили, жодного разу. Але туди прилетіло 32 просто снаряди і вщент просто зруйнували будівлю. Так само вчора зруйнували в Сєвєродонецьку такий знаковий і дуже-дуже відомий всім сєвєродончанам льодовий палац. Там, ну, постійно відбувались різні змагання, випускні, концерти проходили. Там навіть в свій час колись Висоцький виступав. Я думаю, що якщо б він зараз побачив все, що відбувається, то він би знов би повернувся до Маріни владі. Пане Сергію, також хочеться від вас почути, яка нині ситуація із цивільними, які досі залишаються у прифронтових селищах та містечках. Якою нині є гуманітарна ситуація на Луганщині? Гуманітарна ситуація вкрай важка, тому що росіяни навмисно розстріляли всю критичну інфраструктуру. В нас Попаснянський водоканал, вся мережа зруйнована авіаударами, і мільйон абонентів залишилось без води. Протягом 3 місяців постійно цілодобово руйнували водопостачання, газопостачання, всі підстанції. І все, що стосується електрики, це стовпи, підстанції електричні. Ну, тобто, знаєте, вони навіть... От ми чітко розуміємо, що навмисно це робили, тому що як тільки наші ремонтники, героїчні люди, піднімали з якихось там, я не знаю, з якогось шмаття взагалі, але намагались робити відновлення електропостачання в містах або в селах, то буквально півгодини, година проходить, і одразу туди прильоти, і одразу все руйнували і далі. Лікарні вони всі обстріляли. Ми єдине, що завчасно підвезли в Лисичанськ, Сєвєродонецьк, гірську громаду ємкості для питної води, для Лисичанська фільтра для води, тому що Лисичанськ знаходиться на горі, туди навіть подавати воду зараз немає можливості особливої. І в лікарні ми завезли достатню кількість медикаментів. Ми зараз не знаємо, що відбувається в Сєвєродонецькій лікарні, але в принципі там достатня була кількість медикаментів для того, щоб місцевому населенню надавати першу медичну допомогу. Гуманітарні вантажі в Лисичанську гірську громаду ми ще маємо можливість привозити. Пане Сергію, російські окупанти вже встановили новий дедлайн захоплення Сєвєродонецька. Це 22 червня замість 10-го. Про це сказав один з військових експертів. Пане Сергію, чи бачите ви зараз загрозу оточення наших сил на Луганщині?
Ви знаєте, кожного дня спілкуюсь з нашими захисниками, і навіть я зараз говорю не про там командний склад армії, взагалі захисників, там немає різниці, хто там, чи нацгвардійці, чи прикордонники знаходяться, всі вони захисники. Так от, я спілкуюсь ще просто от, з тими хлопцями, які безпосередньо воюють там на передовій. Вони, ну, важко їм, але вони чітко розуміють, що оточення їм не загрожує, чітко тримають позиції і розуміють, як розвиваються події. Це війна, проти нас воює все ж таки потужний, величезний ворог. Ну там реально орда, тому що вони лізуть з усіх щілин. Техніки, навіть якщо вона радянська застаріла, все одно в них величезна кількість. Але наші військові впевнені, що ніякого оточення не буде. Вони бачать всю картину бойових дій і чітко реагують на будь-які зміни. Пане Сергію, також з'являлися повідомлення про те, що ось якраз в напрямок Східної України, там із Запоріжжя, із Херсону почали перекидувати війська. Чи можемо сказати, що зараз на тому напрямку ось найбільш боєздатні такі угрупування ворога зараз працюють? Так, перекидають найбільш боєздатні, величезну кількість техніки. Це і гелікоптери, це і танки, це і САУ, це і інша там важка техніка. Величезну кількість людей так само резервів стягують. Ну, але під час боїв вони виходять з ладу, слава Богу. І навіть відтягують певні батальйонно-тактичні групи на перегрупування, тому що просто люди в них там закінчуються. Пане Сергію, і також є інформація, що у місті Сєвєродонецьк продовжуються і вуличні бої. І як зазначали, що у російських окупантів вуличні бої – це слабке місце. Що ви можете сказати з приводу цього? Так і є. От вони кажуть, що вони захопили місто. Це неправда, тому що для того, щоб захопити місто, треба пройти і промку, а до промки деякі вулиці контролюють наші захисники. Тактика в росіян дуже примітивна, тобто вони годинами обстрілюють артилерією певну ділянку міста, потім вони кидають туди роту чи дві там на штурм. Рота закінчується, там хтось гине, хтось відходить, хтось поранений, знову починаються обстріли. І так просто постійно. І ну, давайте говорити просто фактами. Ми можемо говорити про те, що бої йдуть в місті, росіяни можуть говорити про те, що вони захопили все місто, але на сьогоднішній день, четвертий місяць, російська армія пройти Сєвєродонецьк не може. Більш того, дійсно, бої йдуть безпосередньо в місті, і вони там втрачають своїх військових. Пане Сергію, також на Фейсбуці ви у себе в одному з інтерв'ю говорили про те, що бурятів починають навпаки не на передову слати, а відсилати там в їхні частини назад. Чому так відбувається? Це нещодавно до нас потрапила така інформація, що та група, яка, ну я не знаю там, чи це був батальйон, чи це була батальйонна тактична група, цю ситуацію ще будемо з'ясовувати, але та група бурятів, яка тут у нас воювала, зазнала величезних втрат, як і ну, 200-ми, так і поранених дуже багато. І їх відвели з зони бойових дій, тому що там вже вони демотивовані, розбиті і далі продовжувати активні бойові дії не можуть. Пане Сергію, і на завершення запитання. Що можете сказати про випадки колабораціонізму серед місцевого населення і загалом серед представників місцевої влади? Що вам відомо? Ну, ви знаєте, слава Богу, на Луганщині не так багато колаборантів, якщо порахувати кількість ОТГ і кількість тих людей, які зрадили Україну. І навіть можу сказати, що по деяких зрадниках, от їх як попризначали на певні посади, і вже їх прибрали, тому що, ну слухайте, зрадники нікому не потрібні. І всі чітко розуміють, що якщо вони зрадили один раз, то вони зрадять і другий, і третій, і четвертий. Тому доля їх достатньо буде у всіх трагічна, я в цьому впевнений. А хто все ж таки зможе залишитись живим після всього, що буде відбуватись, і навіть під час деокупації,
то остаток своїх днів вони проведуть тільки в місцях не дуже віддалених в Україні. Пане Сергію, так, ми вам дуже вдячні, що ви знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякуємо вам за ваші розгорнуті відповіді. Ми бажаємо вам безпечного та мирного дня, усім нашим захисникам успіху. Ми молимося за них і вклінно вдячні усім, хто зараз на передовій. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай був з нами на прямому зв'язку.